сьогодні, альові друзі, я завітав до вас у гості. Привіз привіт від Сенді Бекінгем з Америки, Сполучені Штати Америки, штат Міннесота. Знаєте таку? Так. Да. Я вам передаю привіт. Привіт! Привіт! Дуже радий вас бачити. Ось ті подарунки вона вам передала. Для того, щоб ви працювали з нашою любою Юлечкою і могли зробити якісь поробки, якось користування, може ви когось привітаєте, може комусь подаруєте, щоб ви отримали задоволення. Класно? Класно! О, ми раді! Всього вам доброго! А ви знаєте, як мене звати? Ратату! Ой, як класно! Я такий радий! Я передам Сенді привіт від вас! Пока! Саме таке креативне привітання приготувала маленьким читачам Смілянської центральної дитячої бібліотеки Ольга Кондратенко від Сенді Бекінгем зі штату Міннесота. Ми надзвичайно вдячні нашому такому другу бібліотечному Сенді Бекінгем за те, що вона така небайдужа, чуйна, турботлива, що вже не перший рік надсилає з Америки нам такі чудові іграшки, які з задоволенням наші дітки і наймолодшого віку, і вже середнього віку приходять до бібліотеки, беруть до своїх рук, граються з ними і, звичайно, отримують позитивні емоції. Також ми щиро дякуємо за канцтовари, які нам передали, тому що під час майстер-класу, які ми полюбляємо проводити з нашими читачами дитячої бібліотеці, вони завжди є доречними. Хочеться просто сказати щире спасибі за цій доброї людині, що вона є в житті нашої бібліотеки. І так турбується про наших читачів. Сенді Бекінгем під час своїх візитів у Смілу завжди відвідувала центральну дитячу бібліотеку, адже й сама є бібліотекарем. Була у захваті від лялькового театру, який влаштовували юні читачі книгозбірні. Тож, крім книжок, завжди дарує нового героя для майбутніх дитячих інсценівок. Вже тут ціла колекція іграшок від Сенді. Такі багатофункціональні м'які іграшки відвідувачі бібліотеки полюбляють. Часто відвідую цю бібліотеку. І ні разу такого не було, щоб я не взяла цю свинку. Дуже прикольно, в неї є чорні п'ятна. Якісь звуки вона видає. І вона рухає. Я в бібліотеку ложу, що я не тільки щоб іграшками гратися, а ще й щоб читати. Я полюбляю читати. Я виграла в конкурсі 3 місце в фабриці вражень. Там потрібно рекламувати книжку. А рекламувала книжку я від автора Лареси Ніцої. Назва книжки «Дві бабусі в незвичайній школі» або «Скарб у візку». Вона дуже цікава і гарна. Рекомендую читати її. Я дякую всім, хто допомагав. Юлі Вікторівні і бабусі своїй. Хто тебе стимулює читати, так? Да. Сенді дуже шкодує, що через карантин не змогла відвідати Україну особисто та передати подарунки. Дуже хоче побачити фото своїх вже давніх друзів із Смілянської бібліотеки. А також запропонувала ще прокладати містки дружби через інтернет-зв'язок. Найближчим часом у нас заплановані разом із Сенді такі зустрічі цікаві. Вона хоче зібрати своїх читачів в Америці, маленьких також діток, і підключитися через програму Zoom до нашої бібліотеки, і щоб я їм почитала наші українські казочки, або ж якісь цікаві оповіданчики, те, що подобається нашим дітям. І коли до мене подзвонили, запитали, чи не проти, я такою дай, я сказала, що звичайно, тільки із задоволенням долучуся до такої акції, тому що цікаво і інших діток побачити, і звичайно, показати нашу культуру дітям, які ходять вже в Америці до бібліотеки. Сенді під час своїх візитів завжди читала смілянським дітлахам англомовні оповідання. Тепер завдяки прокладеним місткам дружби американські юні читачі почують українську мову.